спис. А ти що? Ну а що? Він робив їй хорошо. А вона, а що вона? Партанула пацана. А ти що? Ну а що? Він робив їй хорошо. А вона, а що вона? Партанула пацана. Sua mãe não. Vai devagar, meu. Falei pra sua mãe não, meu. Seu pai tá levando a gente, levou ele não. Que isso, piloto? Tá Fórmula 1, cara?
chegar vivo em casa. Третій рік війни. А ви стоїте, титани. Ви показуєте приклад, як одна людина може стати проти великого зграї і йти вперед. Ми з вами. Двигає на Курськ український дух. Сіно-жовтий прапор майора з російських рук. Він співає, що нам вмерла Україна. Він каже, що батько наш тільки Бандера. Київ за три дні нашу викуси. Третій рік війни кращих викуси. Та ми тримаємось, духом не падає. Бійців згадаємо і свічку запалює. Хай відчують, як це боляче, усі, хто причетні. Хай знайдуть свою дорогу тільки у пеклі.